Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і по продажу плиткорізів. До вашої уваги один з найперших взагалі плиткорізів. Плиткоріз відомої італійської фірми Монтоліт, виробництво якого почалося в 1969 році. І це один з перших плиткорізів, невідомо якого року, але близький до початку виробництва. Він дуже довгий час випускався, у нього дуже цікавий принцип різу. Ну, давайте подивимося, у нього є лінійка, яка рухається. У нього є боковий упор, який також рухається і фіксується. Сам плиткоріз доволі міцний, тяжкий, він важить, ну, можливо, кілограм 15 до 20 кілограм, дуже масивний. Довжина різу у нього, ну, не така велика, у нього там десь біля 30 сантиметрів всього-навсього довжина різу. Як ви бачите, пластмаса ще тодішня стоїть така, вона відрізняється від сучасної пластмаси. Але вже тоді була, бачите, прижимна площадка. Ось, бачите, надпись «Монтоліт». Який принцип цікавий, я зараз покажу, який у нього принцип роботи. Ось тут дві такі прижимні, виходить, площадки, які прижимають плитку, яку ви ріжете. Ось там є розламувач, якщо ви подивитесь знизу. Ці прижимні площадки піджимають до розламувача. І ви здійснюєте різ за допомогою різака. Різак, як і тоді, як і зараз, він залишився незмінний. Тут ролик, який змінний, і він рухається по рейці. Давайте спробуємо щось порізати. Виставляємо, наприклад, направляючу, зажимаємо її, ставимо плитку. Також під розмір можна поставити, наприклад, 12 см. Ось так треба відрізати. Поставили. Тепер за допомогою ось цього і приспособи, бачите, ми прижимаємо плитку. Вона прижимається до кінця. І тепер ми за допомогою різця робимо різ. Перший раз не вдали, ну, не так часто працюю. І дивимося, що у нас вийшло. Ось такий акуратний відрізочок. Ось так, як і тоді, як і зараз, так ріжуть плитку. Так що запрошую до мене. У мене є і в продажі, і в прокату електроінструмент. Звертайтеся і через YouTube, і через сайт, і на Viber. Дані я знизу залишу. Всього найкращого. Не хворійте, збирайте і купуйте гарні інструменти. Всього найкращого. До побачення.